Президент Реджеп Таїп Ердоган може залишитися на своїй посаді до 2029 року. У Туреччині підрахували 100% бюлетенів на референдумі щодо змін до Конституції. За проголосували понад 51% виборців. Що це означає для країни та як реагують турки? Далі докладніше. Загалом у ході референдуму затверджено 18 поправок до турецької конституції. Зокрема, змінюється форма правління країною від парламентської до президентської. Таким чином, глава держави отримує право видавати укази, оголошувати надзвичайний стан, призначати міністрів і розпускати парламент. Ба більше, нова конституція дозволяє теперішньому президенту Реджепу Таїпу Ердогану лишатися на посаді до 2029 року, адже збільшує президентський термін до 5 років і дозволяє 2 рази поспіль бути при владі. Уже на 9-ту годину вечора Ердоган закликав людей прийняти референдум та не влаштовувати порожніх дискусій. Це перемога всієї Туреччини, площі якої 780 тисяч квадратних кілометрів, усіх 80 мільйонів громадян, які населяють 81 провінцію країни. Ми будемо працювати ще старанніше. Туреччина продовжить свій шлях. Першим своїм завданням Ердоган назвав повернення смертної кари. Якщо парламент не підтримає таку ініціативу, президент пообіцяв оголосити новий плебісцит. Турецька опозиція одразу заявляє, попередні результати недільного референдуму її не влаштовують. Іде маніпуляція результатами. За даними наших спостерігачів, виграють противники президентської системи. Ми отримуємо такі результати з багатьох провінцій. Давайте захищати наш вибір. І справді, у 3 найбільших містах Туреччини – Стамбулі, Анкарі та Ізмірі – більшість людей проголосували проти змін. Щоправда, їхні нечисленні акції протесту стали непомітними на тлі загальної радості. Раділи результатам референдуму не лише у самій Туреччині. За кордоном також святкували. Із прапорами та автопробігами відзначали зміни до Конституції. Ми очікували на цей результат у Нідерландах. Пишаємося ним і дуже щасливі. Набрали 70% голосів за. У Німеччині ж прихильники Ердогана танцювали від радості через результати референдуму. Кажуть, для Туреччини це лише позитивні зміни. Я пишаюся своїм народом. Він відкрив очі. У Туреччині ж на ранок після референдуму сотні прихильників президента вітали його в Стамбулі. Майже кожен намагався сфотографувати Ердогана. Той тиснув руки та розмовляв зі своїми виборцями. Біля місця поховання Тургута Озала, куди Ердоган приїхав у річницю смерті 8-го президента Туреччини, на нього знову чекав натовп прихильників. За попередніми даними, у голосуванні взяли участь майже 50 мільйонів людей. Активність на конституційному референдумі становила 85% у самій країні та близько 47% за кордоном. 51% голосів за зміни до Конституції Туреччини. Олена Блізнякова, новини на Першому.